Чи встановлювати у Запоріжжі новорічну ялинку? Таке опитування у своєму телеграм-каналі публікував секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів, згідно якого 60% – проти. Якої думки містяни, дізнавалися її кореспонденти Суспільного. От ви зараз знаходитесь на місці, де у нас зазвичай під Новий рік встановлюють новорічну ялинку. Як ви вважаєте, цьогоріч потрібно її встановлювати? Щоб було хоч настроєння. З однієї сторони, це для дітей радість, а з іншої сторони, як дорослі вже розуміють, що це скупчення людей, і це буде, може бути з негативними наслідками. В цьому році, я думаю, її не треба робити. А якщо її треба робити, то якось зробити і маленьку, і таку волонтерську, щоб вона була з маскувальними сітками, з якими лозунгами для ВСУ. Ну така невеличка і без освітлювання, тому що всі, майже всі міста України економлять енергію. В Україні йде війна, і я вважаю, що недоречно. А дітей радувати? У мене двоє дітей, я порадую їх вдома, в кругу сім'ї, і все буде добре. Треба якесь свято, щоб люди вірили, то що буде все дуже гарно в нашій країні, а ялинка – це буде символ мені. Так здається. Цьогоріч святкові заходи у місті будуть обмежені. Про це повідомила директорка департаменту культури і туризму Запорізької міської ради Катерина Сімонова. За її словами, електронне голосування вплине на затвердження плану новорічних свят. Якщо б і планувалося б встановлення ялинки або гірлянд, то, звісно, вони вже є, вони куплені. Ви знаєте, що минулого року було велике у нас святкування новорічних свят, і жодних витрачань кошт не заплановано було б цього року, якщо таке рішення буде прийнято. А щодо потужності електроенергії, то планувалася така схема, що наші там великі підприємства, спонсори встановили б генератори, і від генераторів ця ялинка працювала, і гірлянди б сяяли, щоб трішки в першу чергу підтримати наших дітей, які сьогодні все ж таки залишились в Запоріжжі. Ми просто будемо робити якісь заходи в наших бібліотеках, де є бомбосховища, щоб туди діти приходили, як в резиденцію Санта-Клауса. Нагадаємо, торік на організацію новорічних свят у Запоріжжі з міського бюджету було витрачено 10,5 мільйонів гривень.